На щастя, значить, на здоров'я, щоб було наше діти щасливі, дай Боже, в нашому мірі. Пан Володимир, пані Людмила та пані Лариса. Зустрічайте нашого нареченого Івана. Чи згодна ти бути вірною дружиною своєму чоловіку, оберігати його, цінувати, завжди бути підтримкою, бути йому вірною віднині і назавжди? Так. Ваші оплески, одягай каблучко. Чи згоден ти бути вірним чоловіком своїй дружині, цінувати її, любити, завжди бути вірною підтримкою, оберігати її від всього, дарувати їй квартири, машини, завжди сидіти з дітьми, поки вона гуляє з подружками, і любити її віднині і назавжди? Звичайно. Ваші оплески. Ну і в присутності ваших рідних, ваших друзів, ми оголошуємо вас чоловіком та дружиною. Можете поцілувати. Я дякую тобі, що ти з'явився у моєму житті. Розділяєш зі мною радість, тепло. Я обіцяю бути тобі турботливою дружиною, дарувати тепло та родинний затишок. Світанок палає небо візерунка. З просоння я чую твої поцілунки. На смак шоколад, на дотик вогонь і від твоїх уст. Щоб через багато, багато років ви, як і сьогодні, трималися за руки і говорили: «Я тебе кохаю». Кохаю, тебе кохаю. Я бажаю вам широкої дороги, чистої дороги, миру вам і кохання вас, щоб ви любили друг друга довго-довго. Я точно знаю, ти все для мене навіть вічно. Я хочу тільки одне сказати, я тебе дуже сильно кохаю і
Я не уявляю свого подальшого життя без тебе. Десь там, де говорить світ льодовиками, відважившись і зібравшись із думками. Юлічка, Іваню, ви дочекалися цього дня, знайшли одне одного. От. Ну, бажаю, як і всі, здоров'я. Ну, саме перше в наш час мирного неба. Поваги одне одного, щоб ви поважали, щоб ви по житті одне одного розуміли. Кохаю, тебе кохаю, шкода, що не сказав цього раніше. Я знаю, я точно... Дорогі діти, вітаю вас з цим святом, бажаю вам здоров'я, мирного неба, благополуччя і всього самого найкращого. Кілометри нехай ніколи не розділяють, не спиняють люди, пригоди не відволікають. Щоб нам радості приносили дідочок, і не точно, що чим зможемо, тим поможемо. Ти мені якийсь, і навіть більше кохаю. Бажаю вам щастя та взаєморозуміння. Нехай все життя вам буде солодко, лише зараз гірко. Гірко! Гірко! Такі, як ви сьогодні, все життя. І надалі залишалися такі веселі, як сьогодні. Усміхнені, щасливі, прекрасні. Вітаю вас в нашій сім'ї. Да. Всього найкращого. Не забувайте приїжджати в гості. Дякую, що ви створили сьогодні прекрасну українську сім'ю. Хочу, щоб ви в подальшому своєму житті поважали один одного і підтримували, бо це саме основне. Всього вам самого найкращого. Діточок, як на небі зірочок. Щирих вам, вірних, хороших людей поряд. Бажаю вам залишатися постійно такими коханими, усміхненими, щасливими. В сімейному житті вам взаєморозуміння, взаємоповаги.